аплодисменты пловцами и щупальцами для царя дракона! Часом дома накрывает убийца, добро знаю, не фонтан. Підводне життя ще з дракончика манюсь, дерматологів боюся, через бісів дракона декон. Щойно сонечко світило на бочок і хвіст, мій діти всі дражнилися, я ще облізлий. Тож оселився, навіть самоув'язнився, наймиліший серцю аж два о. Прозріння сталося в мені, повік нема ганьби в зволоженні. Хіба я мушу ховатись в млі, чи другим сортом бути на землі для засмалих, ну просто огидних шкіряків? Розколю небо, розтрощу греблі і затоплю весь світ. Залию скелі кручі пустелі, і то, що затопить світ. Саме так, роками амфібія демон планував свої схеми. Стережись, бо зжиру на обід, і ніхто вже глузувати з мене не посміє, бо затоплю весь світ. Світ без сонця, світ без квітів, лиш дощами все залите. Ні собачок, ні хробача, і укладочка пробач. Світ без суші, світ без націй, без сушених аплікацій. Після кастингів без плачу, через лущення й невдачі від всіх моїх фальшивих нот. Світу кінець! Розколю небо, розтрощу греблі, щоб захопити світ! Я досконалий! Отак зухвало! Ні, бо я захоплю цей світ! Толя любить сміливих, тож влаштовую зливу, що змиє увесь ваш рід. Розколю небо, розтрошу греблі, сідаю на і за